Ну, первое, пост охраны от коммунальной установки муниципальная варта установлен и находится на участке, который ведет к трассе здоровья, ну и к месту уже, где мы знаем, строится дом. Задача охранников на этом посту вызначена согласно посадовых инструкций. Это заборона проезду автомобильного транспорта, обмеження проведения автомобильного транспорта. С урахованием географичного местоположения спуска, который идет от поста охраны к трассе здоровья, там практически весь этот участок, он мало виден со стороны несения службы охраны. Тем не менее, в ночь, скажем так, не в ночь, в районе 21 часа, с 30 січня было помечено деякі цивільні особи, которые спускались вниз к этому, ну, по этой дороге. Охоронникам было задано запитання, чим ви будете займатися. Нічим ми не будемо займатися. Тим не менш, коли прохожі доповіли охоронцю, що невідомі особи вирубають кущі, не вирубають, а спилюють ручними пилами, охоронцям Кайданюком було сповіщено поліцію. Після цього сповіщення прибув екіпаж поліції, який зафіксував факт те, що дерева, кущі зрізалися. От, але під час підходу поліцейських з охоронцем невідомі особи розбилися. Патрульними була визвана слідча оперативна група, які зафіксували факт вирубки цих кущів і деяких дерев. В ніч 31 на 1, коли йшов дощ, відповідно, нічого не було чутно, що стосується вирубки цих кущів. На жаль, на цій ділянці відсутнє світло, яке теж є, це теж є тим фактом, який, на жаль, не покращує зорову видимість і що стосується охорони, виконання функцій охорони діяльності охоронців. Особисто, вчора особисто був присутнім на місці, там, де здійснювалась вирубка цих кущів і деяких дерев. На жаль, вона, ці кущі вирублені, і дерева десь діаметром до 20 сантиметрів, там порядка 20-25.